Росіяни вночі вдарили кабом по Харкову. Один з ударів припав по Салтівці та Блучаня в 12-поверховий житловий будинок. Частково зруйнований під'їзд. Міська влада повідомляє про щонайменше 25 постраждалих. Наймолодшому хлопчикові 3 місяці. 5 людей госпіталізовані. Тривають пошукові роботи. Рятувальники не припиняють розбирати завали. Пошкоджені також сусідні житлові будинки та виходи з метро. У центрі Харкова, в районі щільної забудови, внаслідок влучань за двома адресами пошкоджені щонайменше 6 багатоповерхових будинків, адміністративні будівлі, магазини та інші цивільні об'єкти. Вибухи лунали і в Києві та області. Повітряні сили повідомляли про ракетну атаку. Місцева влада інформувала про роботу ППО. Наразі офіційно без деталей, тож перебувайте в укриттях, якщо у вашій області оголошена тривога. Ворог також масово атакував цієї ночі шахедами Одесу. Є поранені та руйнування. Близько 22 години росіяни спрямували на Одеський район щонайменше кілька десятків ударних дронів, свідчать дані моніторингових каналів. За інформацією облвійської адміністрації, відомо про 2 постраждалих. Пошкоджені приватні житлові будинки. У деяких спалахнула пожежа. Понівечено також одну з найстаріших шкіл Одеси – ліцей 125. Там вибиті вікна, також пошкоджені фасад, меблі і дах. Через атаку у місті сталася розгерметизація та займання 2 газових труб. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні екстрені служби. Крім південного, росіяни вже звично запустили шахеди і з північно-східного напрямку – через Сумщину. У ці хвилини тривога через загрозу ударних безпілотників триває у кількох центральних та північних областях. У Будапешті відбувся саміт європейської політичної спільноти. Запросили туди і українського президента Володимира Зеленського. Він виступав 2-м, одразу після прем'єр-міністра Угорщини. 3-м був виступ президента Франції. Щоправда, наживо транслювали та виклали онлайн виступи лише Орбана та Макрона. Ось промову українського президента не показали. Організатор заходу сказав, що виступ Зеленського нібито не був публічним. Представники української влади це спростували. Також не було підписано двосторонньої угоди про співпрацю з Угорщиною. Зеленський пояснив це тому, що в документі не закріплена підтримка Будапештом Києва на шляху до НАТО, як домовлялися. Більше подробиць далі в сюжеті. Для Володимира Зеленського це перший візит до Угорщини за час повномасштабної війни. На саміті у Будапешті український президент заявив, що залучення Росією північно-корейських військ для війни з Україною – це значна ескалація. Тому нашій державі необхідна достатня кількість зброї та дозвіл на її далекобійне застосування. Бо концепція «мир завдяки силі» не раз доводила свою ефективність. Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним уже 20 років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати. Також Зеленський зазначив, що з останньої зустрічі в подібному форматі у Великій Британії було багато розмов про необхідність поступок Путіну. І це озвучували навіть деякі європейські лідери. Однак це неприйнятно ні для України, ні для Європи. Україна вдячна за всю світову підтримку і відкрита до всіх пропозицій заради справедливого миру. Утім, припинення вогню без гарантій недієве. Мені здається, дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку ceasefire, а потім подивимось. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? За словами українського президента, не всі санкції, які наклали проти Росії після повномасштабного вторгнення, спрацювали. Володимир Зеленський навів конкретний приклад. Це тіньовий флот Росії, завдяки якому Росія торгує пальним і заробляє великі гроші на продовження війни. Я сьогодні розмовляв з партнерами на саміті, я їм наводив
а приклад тіньового флоту Російської Федерації, який йде водами країн Європейського Союзу, країн НАТО, російський тіньовий флот, який заробляє 11-12 мільярдів доларів на місяць. Множимо на 12 місяців, а потім ще 12 місяців. І я вас прошу тільки це порівняти, всі ці гроші порівняйте з тим, скільки Україна отримала допомоги. Знов-таки, вдячен за все, без закидів, але тільки один тіньовий флот Російської Федерації, на який не були покладені санкції, заробив за 2,5, майже 3 роки війни більше, ніж вся допомога всього світу Україні в цій війні. Під час виступу на саміті Зеленський підкреслив, що Росія не цінує ні людей, ні мораль, лише гроші. Тому для них стане уроком, коли їхні заморожені активи почнуть працювати на Україну. Про те, що ці гроші мають передати нашій державі, він повторив і під час прес-конференції з журналістами. Україну вони зруйнували, за оцінками міжнародних інституцій, зруйнували десь біля... На сьогодні 800 мільярдів руйнацій в Україні. Заморожених активів російських 300 мільярдів. Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити? Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? На полях саміту у Володимира Зеленського була низка зустрічей з європейськими лідерами. Зокрема, з президентами Франції та Молдови Еммануелем Макроном та Майєю Санду, а також генсеком НАТО Марком Рюте та прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. Говорили про український план перемоги, підтримку України на шляху до Альянсу та Євросоюзу, фінансову та оборонну підтримку України та потребу у використанні далекобійної зброї. Дуже радий бачити вас знову, щоб продовжити наші дискусії про ситуацію. Як ви знаєте, наша підтримка України є непохитною. Я глибоко переконаний, що вона не тільки повинна бути непохитною, але ми повинні посилити її. Також український президент у Будапешті відвідав українсько-угорську двомовну школу. Про створення такого навчального закладу Володимир Зеленський домовився з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, коли той влітку приїздив до Києва. Школа запрацювала вже наприкінці літа, і нині тут отримують знання понад 300 учнів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини. До 8 зросла кількість загиблих через атаку росіян на Запоріжжя. Серед них і однорічний хлопчик. 42 людини дістали поранення. Такі наслідки ворожого терористичного удару по цивільних об'єктах у Запоріжжі. Напередодні серед білого дня росіяни вгатили по місту 5 авіабомбами. Під ударом опинився медичний заклад, житлова забудова та об'єкти критичної інфраструктури. Усюди масштабні руйнування. Скривавлені люди одразу після удару кинулися шукати в руїнах своїх рідних. Окрім приватних будинків, пошкоджена і ось ця чотириповерхівка. Один з під'їздів буквально склався. Жителі вцілілої частини певні, там ніхто не вижив. І дом склався. Ну що ви, в самом ділі, діти, ну ви ж розумієте, от дивіться, груда кирпича. От сусідка з цієї квартири, ніхто не подійшов, ну, з четвертого етажа. Ми не знаємо, де вона, ми не знаємо. Ну, то його машина стоїть, вона подійшла б машина, ми її не бачимо. В онкологічному диспансері, на подвір'ї якого розірвалася ще одна російська бомба, постраждали два корпуси. Серед поранених є медики. Очень потужний. Посипались потолки, є ранені наші лікарі, наші медсестри. Зараз якраз проходить ротація пацієнтів, тих, які можна виписувати, ми виписуємо. Інших активно переводимо на дві інші наші локації. Серед них є постраждалі? Ні. Серед лікарів скільки постраждало? 4 легких і 1 середній, ближче до тяжкого.
Ще одне влучання кабу було зафіксоване в очисні споруди міського водоканалу. На щастя, там люди не постраждали. Тварини, вивезені із зони бойових дій, допомагають у реабілітації ветеранів. На Дніпропетровщині на одній з екоферм проводять сеанси відновлення для наших воїнів та їхніх родин. Спершу осередок став прихистком для коней, кіз, овець, віслюків та інших тварин, яких вивозили з-під обстрілів. А згодом перетворився ще й на місце емоційного відновлення для захисників. Таких сеансів тут провели вже понад 150. Докладніше дивіться далі. Живуть Маша і Даша, найм'якіші носики ферми, тому обов'язково почухайте їх. Маша і Даша – це два мули. Мул – це тварина, хто утворюється шляхом схрещування кобили віслюка. Між собою вони можуть розмножуватись 1% із 100, і ото між ними ходить 1%, якого звати Альф. А ще на цій екофермі є вівці, кози, віслюки, коні. Працівник Анатолій розповідає, спершу тут приймали тварин, яких рятували бійці з зони бойових дій. Віслючку мамулю торік доправили і Сіверська, що поблизу Бахмута. Її дитинча загинула, а вона отримала поранення ноги. Довелося протезувати. Мамуля, вона пройшла певний курс реабілітації. Психологічно ця віслючка вже сама надає всім допомогу. І тактильне спілкування саме з нею – це погладити її, поспілкуватися з нею, так просто порозмовляти. Це вже лікування саме людей. Неподалік віслюк Хаймерс, теж із бойових. Вон, бачите? Да, Хаймерс. Молодець. Він теж пройшов певний курс реабілітації, тому що у нього була таке життя, знаєте, він возив БК на нульовку, і вибухи, і різні психологічні травми. Ба більше, сам Анатолій ветеран АТО, і свого часу спілкування з тваринами теж йому допомогло. Я мав певні теж вади психологічного характеру, які мені вдалося вилікувати або пройти реабілітацію завдяки саме такі терапії, які зараз ми проводимо. Ветеран Артем з родиною тут уперше. Чоловік служив у десантно-штурмовій бригаді на Донецькому напрямку. Мар'їнка, Білогорівка, Лиман. Каже, коли був на фронті, піклувався про тварин. Ну, взагалі, як то на фронті було, що хлопці, я в тому числі, ми завжди тримали якісь животних, тварин при собі. Це була віддушина взагалі завжди. А тут ця віддушина трошки імплементується і спілкування, і тако. Ярослав теж тут вперше. Став на захист країни у березні 22-го у лавах 53-ї бригади. Побував у Бахмуті, Авдіївці, Вугледарі. Рік тому бійця комісували через поранення, і відтоді він проходить реабілітацію. Тому з побратимами нині тут. Тут, напевно, краще тим, що коло товаришів, друзів, які розуміють, такі, які пройшли те ж саме. Тобто, тому тут трішки легше спілкування проходить і все. Все мене вражає, справдились, ще цікаво на конячки покататися. А так все цікаво, відпочинок для душі. Спілкування із кіньми. Цього найбільше чекають відвідувачі екоферми, каже іпотерапевтка Наталія. Бо рухи цих тварин для людей є лікувальними. Людина сідає зверху і якби катається просто по колу, але насправді все набагато складніше. Тому що під час руху кінь може продукувати більше 100 імпульсів, які передаються через хребет людини по спині до центральної нервової системи і там позитивно впливає на стан людини. Така взаємодія відбувається без сідла. Наталія каже, створили відвідувачам усі умови, аби їм було зручно сідати верхи. Спеціально хлопці теж військовий монтуар нам зробили, для того, щоб можна було сісти на коня. Як показує досвід, всі катаються. У нас були хлопці протезовані, протез від колінного суглоба, протез від кульшового суглоба, тобто повністю дві ноги протезовані, і вони каталися. І вони такі натхнені. Таких сеансів спілкування з тваринами на екофермі влаштували вже понад 150. Сеанси відбуваються по кілька разів на тиждень. Наконець мрія збулась перший раз в житті. Погодували тварин, подивились, як вони тут живуть. Ходили потім в сироварню, дегустація сирів була дуже смачна. Забуваєш про всі
бытові речі, про все зовсім інший світ. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, єдині новини.